Коротше, мені Оля подзвонила, сказала, що в бібліотеку якісь книжки привезли і що треба з ними якесь відео зняти. Це, напевно, вони. Йо-моє. Угу. Та нехай котиться твоє відео. Що ти робиш, Нестор? Капець, що ти робиш? Вставай! Хватить грати в Скруджа Макдака, нам треба відео знімати. А, ладно, пофіг. Да, прикинь, якими ми розумними будемо. Якщо взяти всі ці книжки і втекти в Мексику. Щоб зрозуміло, не треба втекати в Мексику з книжками, а читати їх. Кажеш? Тобто їх не обов'язково красти? Ні. Цікава ідея. Можна прийти сюди і почитати книжки. Як? Просто можна прийти сюди і безплатно прочитати всі ці книжки? Ну. Капець, ти знаєш, скільки одна ця книжка коштує зараз? Вони в магазинах. Середня вартість книжки 250 гривень. А тут можна просто прийти і собі почитати всі нові книжки. Так, і на зекономлені гроші сходити в кінотеатр. Вау! Це цікаво, це цікаво.